який гол міг бути. Поки що UMG 4 хвилини. Начальника починати. Чуху! Красов віддає передачу на партнера, і тут такий розуміється, перекопується м'яч, також захищається. UMG розрив. Кіров! Сейф! Вболівальниці тут кажуть, що потрібно пресингувати команді Ротехнобут. Ось! Розгортається, пробиває. Лістов віддає на Коротко подивити. Коротко проходить! І не до середньої середини таблиці хоче що? Знову пас, Катаранчук. Пробиває низом Мажула, але Абдувлаєв на місці. Коростов. Передача Бекіров. Ну, як виглядає зараз? Ай-яй-яй, 1-0, друзі, Євротехнобут таки забиває, я хотів сказати, як виглядає зараз, що вже зовсім не може бути. І ось, Валентин Цвилих, дивимось, забиває вчину Ковалеха. Лих заб'є чи ні? Вони вболівальниці вболівають. Який гол Володіва! Оце! Це гол. Тигр. Там порушення правил було, все ж таки. Цілих, цілих, здані дистанції. Господи, перебуває. Цілих перекоплює, пробуває, ну знову обдувається. Ну, закрилась максимально, скажу, автобус. І цілих забуває. 3-1. Пробуває ближній кут. Як же ж пробував зараз команда UMG? 4-1 рахунок. Нічого не придумує. Абдула. Можна вкидання робити, Абдула. Місто футболіста приймає там м'яч, розгортається, дивіться, як обіграв зараз. Цвилих не витягти. Задача. Цвилих. Оперативника. Перекати. Буде працювати чи ні? Віддає передачу на Некрасу. 5-1, друзі. 5-1. Цвилих. Передача. Некрас. Чистий. Тепер дивиться. Дивиться. Забиває Валентина.
щось таке забуваю. Третє м'ясо. Вот это денёк! Вот это денёк!